Оголосив текст суддя-доповідач Андрій Малеєв. Він зачитав, що суд посилається на попереднє рішення Конституційного суду та Європейського суду з прав людини. Серед аргументів підтримку рішення у справі Ельдара Астанова назвав порушення термінів розгляду справи, а також те, що обвинувальний акт прокурор склав із неточностями та не надав переконливих аргументів стосовно продовження попереднього запобіжного заходу. Рішення суду стосовно обрання запобіжного заходу Ельдару Астанову таке. Негайно після проголошення ухвали здати на зберігання стороні обвинувачення прокурору Гременка, свій паспорт для виїзду за кордон з України та в'їзд в Україну та всі інші документи, що підтверджують особу обвинувачення. Прибувати за першим викликом до суду на визначений час. Не відлучатися з населеного пункту та вказаного житла, в якому зареєстрований проживає чи перебуває без дозволу суду. Повідомляти заздалегідь суд про можливу зміну свого проживання, місця свого проживання. Утримуватись від спілкування зі свідками у кримінальному провадженні, не відвідувати місця визначені судом, носити електронний засіб контролю. За словами Андрія Малеєва, донедавна апеляційний суд не займався такими справами. 13 червня 2019 року Конституційний суд прийняв рішення, у якому питання продовження строків тримання під вартою, які до того не були підвідомчі апеляційному суду, стали підвідомчі. І саме тому-то отакі от перші справи йдуть. Це виникло тільки з-за того, що ми до того не розглядали таких справ. Прокуратура подала клопотання до суду, оскільки на час зміни запобіжного заходу у поліції не було електронного браслета. Суддя відповів на це так. Електронні засоби контролю є в законі. Записано. Відповідно, повинні як можна ширше застосовуватись у подібного роду випадках. Якщо держава не має достатньої кількості засобів електронного контролю, це не означає, що суди не повинні виконувати закон, виконувати прямі приписи закону. Після цього почалося засідання стосовно клопотання, яке подала прокуратура. На засіданні прокурор відмовився від роз'яснення ухвали суду, оскільки підозрюваний мав на собі електронний браслет. Суд закрив апеляційне провадження. Керуючи статтею 384 КПК України, Київський апеляційний суд встановив апеляційне провадження. Суд відмовив клопотання про роз'яснення стосовно виконання ухвали керуючого Київського апеляційного суду 4 грудня 2019 року закрити. Адвокат Ельдара Астанова так прокоментував зміну запобіжного заходу для свого підзахисного. Конституційний суд прийняв рішення щодо визнання частини 2 статті 382 Кримінально-процесуального кодексу неконституційним. Я використав це право і подав апеляцію на ухвалу суду про продовження терміну утримання під вартою стану. І я був правий, чому? Тому що я тут бачив, що всі ухвали, які були до цього, вони однакові, ідентичні, жодних нових підстав, мотивів, ризиків сторона прокуратури державного обвинувачення не наводила. Прокурор Сергій Боровик повідомив, що однією з причин великого терміну розгляду справи є часта зміна складу захисників та часта відсутність перекладача. Стосовно неправильно складеного обвинувального акту прокурор відповів. Апеляційним судом розглядалися ухвали суду першої інстанції, коли, до прикладу, прокурором повертався обвинувальний акт, якраз через те, що вказано те, що особа не обвинувачується, а підозрюється. І буквально з того, що я безпосередньо за результатами моніторингу реєстру судових рішень знайшов, це близько 3-4 рішень, де апеляційні суди, наш Івано-Франківський апеляційний суд, касує ці ухвали суду і прописує, що це не є істотним порушенням Кримінально-процесуального кодексу, зокрема статті 291, в частині того, що особі не висунено обвинувачення. Стосовно подальших дій прокурор відповів так. В подальшому буде стояти питання з приводу можливості продовження, скасування запобіжного заходу у даному провадженні і з аналізом тої обстановки, яка складається в надальшому з приводу виконання цього домашнього арешту, відповідно, сторона обвинувачення буде подавати відповідні клопотання.
Нагадаю, вчорашнє судове засідання перенесли, оскільки на той час суд не був ознайомлений із повним текстом рішення апеляційного суду стосовно зміни запобіжного заходу. Студентка з Болгарії Дішлі Елізія зникла в ніч на 1 червня 2017 року. Її тіло, запаковане у валізі, було виявлено через 12 днів у ставку села Світанок Рогатинського району. За підозрою умисного вбивства поліція затримала студента з Туркменістану, одногрупника потерпілої Ельдара Астанова. 14 червня 2017 року Івано-Франківський міський суд обрав для підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Андрій Паньків, Роман Булелик, ЮА «Карпати».